Очевидно, що відмінностями займається російська пропаганда, і в неї, на жаль, досить добре це виходить, а ми виходимо з точки зору спільностей. І ставимо акценти на ці спільності, враховуючи контекст війни. Тому що пріоритетне завдання, в даному випадку конкретно корпусу, нас як бригади, тощо це перемогти у війні, вижити. І щоб українська нація змогла вижити і далі передавати, скажімо, все культуру, звичаї, традиції, історії, мову, от усю цю площину історично-культурну наступним поколінням. Тому одна із головних завдань хорунжої служби – це допомагати знайти сенс, візію, місію у підрозділі, незалежно від посади, тощо, і зрозуміти, що ми є одним цілим, тому що лише в єдності ми зможемо досягти певного результату і перемоги.